зображають крейдою свої особливі малюнки, граються та займаються активностями. У дитячому таборі «Прага» для діток, що втратили батьків внаслідок бойових дій, організували справжнє свято з нагоди відзначення Дня захисту дітей. Наш фонд, він загалом займається допомогою родинам зниклих безвісти, полеглих захисників і полонених захисників. І діти із цих родин, вони потребують дещо особливого ставлення. Вони потребують якоїсь особливої підтримки, особливої любові. Ми пропонуємо дітям із цих родин відпочити на сонячному прекрасному Закарпатті. От для чого це їм потрібно? Це їм потрібно в першу чергу для того, щоб вони вирвати їх із тої дійсності, де щодня ракетні атаки, щодня тривоги. Літо без війни – програма, у рамках якої понад 600 дітей віку від 7 до 16 років з різних куточків України відпочиватимуть впродовж всього літа на Закарпатті та мають можливість оздоровитися та відволіктися від реалій сьогодення. Наразі в таборі відпочиває перший заїзд – у кількості 300 дітей. Волонтерська організація «Мрія», яка це все організувала. Діти в активному сьогодні відпочинку, як і кожного дня. Сьогодні у нас малюнок був на асфальті, а ви вже це бачили. А так само на декількох локаціях проходять різні змагання. Це у нас футбол, волейбол, різноманітні ігри, які наразі діти активно займаються, приймають участь, а також караоке, яке зараз вони готують, і буде ще аплікація. З дітлахами працюють на різних локаціях. Кожен мав можливість обрати собі заняття до душі. Чимало дітей на футбольному полі. Розділилися на команди та почали гру. І діти, і вожаті з нами дуже класно. Ну, взагалі, це треба просто відчути, побачити. Мені тут дуже подобається, тому що тут кожен день ігри, тут смачна їжа, тут можна грати в волейбол і в футбол. І тут зараз ви займаєтеся? Граємо в мафію. Подобається? Так, дуже. Також підготували для учасників інтелектуальні ігри – мафію, уно та шахи. Вожаті розповідають, що для діток сьогодні важливий не лише фізичний відпочинок, але й психологічне розвантаження. Тому такі ігри сприяють об'єднанню малечі та розвивають їх інтелектуальний потенціал. У своє свято у дітей одне бажання на всіх – мир. Я хочу, щоб всі українські діти жили мирно, щоб вони проживали своє дитинство щасливо, мали змогу робити все, що їм захочеться, а не ховатися, чути ці вибухи. Щастя, здоров'я і мирного неба. На завершення свята дитинства представники благодійного фонду «Мрія» підготували для кожного подарунок – навушники, аби вони стали гарним споменом для дітей про відпочинок на Закарпатті. Кожна дитина, яка сьогодні є в таборі, отримає в подарунок отакі навушники. Ми вже їм роздали, навіть незважаючи на погоду, всі дітки вже їх отримали. Сьогодні День захисту дітей, міжнародний, тому важливо, щоб кожна дитина, яка мріє, її мрії обов'язково здійснювалися, навіть у період війни.